Попри те, що ОВК області зіштовхнулося з кадровою проблемою комплектування комісії, знайти членів ДВК таки вдалося. Ще один день був у штабів кандидатів, щоб подати свої кандидатури на формування дільничих виборчих комісій. Від кандидата Петра Порошенка надійшло подання, як правило, на кожен ДВК по дві кандидатури. Ну, від кандидата Володимира Зеленського відчутно більше. Вже відтоді почалося таке, ну, зокрема, в ЗМІ розголос, що ніби можуть вибори зірватися. Ну, насправді час був ще від суботи до понеділка в окружних виборчих комісіях. Закон про вибори президента трактує так, що делегувати своїх членів до ДВК – право, а не обов'язок. Відповідно, якщо кандидат не скористався своїм правом, ОВК повинні самі знайти людей. 15 квітня Закарпатської ОВК вже прийняли відповідні постанови. Тим не менше, рішення про створення ДВК опублікували вже 18 квітня. Що стосується процесу волевиявлення, фахівці кажуть, провокацій не очікують. Я згоден, що не очікуємо якогось там, не знаю, провокації чи якоїсь напруги. Ось. І знову ж таки, що це для спостерігачів добре, бо ти маєш можливість якраз спостерігати за виборами, за дотриманням процедури. Що стосується явки на виборах у другому турі, то тут, кажуть, однозначно відповісти не можуть. Адже вибори пройдуть у час Великодня. Варто очікувати, що за кордону повернуться заробітчани, а от чи прийдуть голосувати ті, хто святкуватиме у неділю Великдень, передбачити складно. Однак відбулося суттєве збільшення охочих піти на вибори серед переселенців. Якщо брати перший тур, то наше Закарпаття по кількості змінивших ВПО, змінивших місце реєстрації, займає третє місце. Тобто більше над усе це були представники у Львівській області, потім Івано-Франківській, потім тільки ми. Поведінка суспільства в соцмережах нагадує фахівцям мережевий маркетинг. Де жителі масово обіцяють за кандидатів, а тут основна ідея – перерозподіл відповідальності. Однак передвиборчий процес показує негативну динаміку, спрямовану на розкол суспільства. То, що відбувається, принаймні, в інформаційному просторі, такий поділ і таке несприйняття людей, які не підтримують твого кандидату, ну, насправді, це є такий розкол в інформаційному суспільстві. І хочу відмітити, що це і є, мабуть, основна ідея і основний такий механізм впливу Росії, як це не парадоксально, на Україну, власне, всі дії Росії і були весь час спрямовані на розкол українського суспільства. Яким буде результат у другому турі, експерти казати не беруться.